Познайомившись з Наталею Дзюби, я здивувалася. Дивуються і чоловіки, які зустрічають її на дорозі. Ого, і ви на такій машині? Гаїшники другий раз останавлюють. О, я якби знав, що жінка за рулем, то й не останавлював. Наталя Дзюба – водій вантажівки. За кермом вже 38 років. 33 з них трудиться в КТП 1628. Я вже за ці роки вивчилась і зіла, і газона. Десь щось поламалось. Я походила, подивилась, там заглянула, там цей. І знаходжу причину, що він не схотів робити чи не схотів заводитися. Про машину, на якій працює, Наталя Павлівна каже: «ЗІЛ – годувальник мій». Колеги-чоловіки Наталю Дзюбу поважають, визнають її рівною. Впевнені, хоч вона і жінка, втім гідна гордого звання водій вантажівки. Я вже з нею працюю років, мабуть, 18, може до 20. То погано про неї нічого не можу сказати. Деякі чоловіки хуже справляються, чим навіть жінка з машиною. Вона хорошо з машиною. Вона машину знає, вона її любить і ремонтує її, так що хорошо вона знає машину. Змалечку Наталка захоплювалася технікою. Батько в селі тракторист, і я в тракторі сиджу замазана. Батько мені покійний казав, що тобі хлопця треба було родитися. І щось мені от нравиться техніка. Батьки не схвалювали дончин вибір професії. Ну, зразу возмущалися, не хотіли, що таке дівчина і цей. А потім змирилися. А от власна родина навпаки. Жінка розповідає, всі від мала до велика мають хист до техніки. І сини водять машину, і онука полюбляє кататися. Внучка і та до техніки, бабі у машину і кататися ж 2 годика їй. До речі, з чоловіком своїм Наталя Павлівна познайомилася на КТП. Він також працює на комунальному підприємстві водієм. Познайомилися у КТП, і зійшлися, і сина родила я. В 80-му году. То у вас службовий роман і є. Да. І в мене чоловік і робив КТП. Я роботу свою люблю, запевняє жінка водій ЗІЛу. І тим самим доводить, що чоловічої прерогативи за кермом не існує. Да, я роботу свою люблю. Я отак, як відпуск піду, кажу, скоріше вже б на роботу. ЗІЛ мене кормить, я до нього привикла.